З України дуже часто лунають заклики запровадити статус держави-спонсора тероризму проти Росії. В Вашингтоні лунають сигнали про те, що вони не готові, оскільки це вдарить так само по союзниках. Наскільки можливо реалізувати цей запит української сторони з огляду на те, що Росія реально діє як країна-терорист? Ми це активно обговорюємо. Ми активно, ви знаєте, просимо наших партнерів, колег, друзів зробити все, що можливо. І намагаємося переконувати і наводити приклади, чому це треба зробити. В статусі країна-спонсор тероризму є дві частини. Частина номер один – це безпосередньо назвати країну тим, ким вона є. І тут, звичайно, ми теж розуміємо, що Росія не спонсор тероризму, вона терорист. А друге – це які санкції і обмеження йдуть за цією назвою. Тому насправді для нас, чи це буде країна-спонсор тероризму, але туди теж треба внести зміни, які актуалізують уже на сьогоднішній день багато питань, тому що це статус досить такий не новий, скажімо так. І є багато речей, які ми вже зараз їх запроваджуємо чи обговорюємо, яких немає в цьому статусі. Або це буде новий статус з повним набором дуже жорстких обмежень, або це будуть просто всі обмеження, але ми рухаємось шляхом притягнення до відповідальності. І ви знаєте, що на додаток до всіх судів, які Україна вже звернулася, на додаток до всіх кримінальних справ, які відкрито в Україні і поза межами України, на додаток до позову нашого і обвинувачення Росії в геноциді. Ми також дуже активно зараз працюємо над тим, щоб уможливити створення трибуналу за злочин агресії, то фактично ми будемо робити все це. Тому ми будемо вітати, якщо Сполучені Штати визначать Росію спонсором тероризму, якщо вони визначать її терористом, агресором. Ми активно працюємо з Конгресом над варіантами різними формулювання, а також з адміністрацією. Ми працюємо над всіма завданнями, які перед нами стоять. І, знову ж таки, наша мета – повна ізоляція і повне санкціонування Росії, допоки вони не тільки не припинять цю війну і не заберуться з України, а також, допоки вони не понесуть відповідальність.